Депутат Жашківської районної ради, директор ПСП Добробищі в селі Тинівка Василь Олександрович Присяжнюк щиро вітає з новорічно-різдвяними святами працівників та пайовиків свого підприємства та загалом усіх жителів Жашківщини. Відходить у минуле ще один клопіткий рік, сповнений сподівань і тривог, труднощів і, попри все це, важливих здобутків. В цю зимову пору, коли хочеться нових вражень, миру і змін на краще, коли нашу землю зачарує багато голосся різдвяних колядок, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, душевного спокою, добробуту і щастя. Нехай рік новий принесе успіхи у добрих починаннях, впевненість у завтрашньому дні, злагоду і єднання. Щоб у ваших серцях панувала любов, щоб з кожним днем додавалося більше приводів для радості і оптимізму. Веселих і радісних свят!